Із 49 майбутніх абітурієнтів писати іноземні мови не прийшли 5. Протизмійна сироватка є, 38 доз для всієї області. Анна Рикун провела перше тренування після перемоги на чемпіонаті світу. Мої вітання, інформаційний підсумок понеділка, 27 травня, до вашої уваги. 49 майбутніх абітурієнтів області мали здавати сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання. Зокрема, з іспанської, німецької та французької мов. Усі учасники зібрались у педагогічному університеті, тут розмістили єдиний на Сумщині пункт тестування з іноземних. 5 випускників не прийшли, більше розкаже Катерина Гладенко. 10-та година, майбутні вступники чекають біля пункту тестування. З початку навчального року ми з нашими шкільними вчителями, вони нам дуже допомагали в цьому. Ми постійно проходили тести минулих років, ми купували збірники для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Також я була учасницею олімпіад з німецької мови кожного року, тому підготовка була не такою важкою, як з інших предметів. Я сильно не готувалася. Я жила в Іспанії багато років, тому я сильно не готувалася. Я знаю, що здам його. О 10:15 учасників запускають у приміщення. Всі ж, хто супроводжував, залишаються чекати на вулиці. Настанови не хвилюватися, по-перше, бути впевненою, тому що вона все знає, і, звичайно ж, не списувати і повитягувати все з карманів. Сьогодні удвох на область. Французьку здають подруги Катерина та Владислава. Дівчата обидві вчили її з 2 класу. Вже здавали міжнародні екзамени, і якось перед ЗНО не дуже хвилюємося. Шпаргалки на сьогодні готували? Ні, не готували. Бачите, ні керма, ні кишень, нічого немає. Впевнені в собі. Коли у мене в 2 класі з'явилася французька мова, я дуже полюбила її, і для мене це було просто справжнє задоволення. Я обожнюю також французьку культуру, просто мову обожнюю, людей обожнюю, і взагалі мені подобається мислити французькою мовою, так. Я буду пов'язувати своє життя з французькою мовою, обов'язково, і я не зупинюся. У мене є мрія, але яка я не можу сказати, і я впевнено хочу крокувати до неї. Загалом не з'явились сьогодні на тестування 5 осіб. 1 учасник на іспанську та 4 на німецьку мови. Учасники готові. Так, їх, звичайно, небагато, так як порівняти, наприклад, іноземну мову з англійською. Так, але вони є. І в минулому році були у нас і французи, і німці, і іспанці писали, і в цьому році пишуть. Процедуру вони знають. Стабільно французьку мову здають 2-3 особи, іспанську теж 5-8. Ну, німців, звичайно, трошки більше, але кількість їх, я б сказала, що не збільшується. На написання іспиту учасники мали 2,5 години. Окрім тестів, мали написати твір. Тема про свята, про твоє улюблене свято, як ти його святкуєш, які у вас традиції і так далі. Складно було писати твір? Насправді ні, я до цього мала багато практики, практикувалася, отже було не дуже складно. З одного боку питання були легкі, але з іншого боку були питання, над якими потрібно було подумати, там, де сумнівався, але сподіваюся, що результати будуть хороші. Звичайно, було складні, але якщо вчити, то можливо написати. Щоб поїхати до Німеччини навчатися. Повертатиметесь в Україну після цього? Ну, звичайно, рідна країна, як не повертатися. На цьому пункті тестування жодних порушень не зафіксували, розповіла кураторка Сумської області Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Валерія Ханікова. Загальна явка на ЗНО з іноземних мов складає 90%. Техніка вся сьогодні спрацювала, персонал працював на відповідному рівні, тому жодної апеляції, жодного звернення, жодного порушення під час зовнішнього незалежного оцінювання не було виявлено. Цьогоріч це третій іспит зовнішнього незалежного оцінювання, який здають майбутні абітурієнти. Минулого тижня здали математику та українську мову з літературою, завтра буде англійська мова, закінчаться цьогорічні іспити хімією 13 червня. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, новини на ЮАСУМИ. Московський міський суд залишив під вартою всіх 24 українських моряків до кінця липня. Про це нашим київським колегам розповів керівник групи адвокатів Микола Полозов. Моряки остаются под стражей до конца июля. По всей видимости, о Международном трибунале ООН в Московском городском суде ничего не знают. Невыполнение решения трибунала может повлечь для российских властей политические и экономические риски. Скорее всего, в
Кремле будут принимать, вне зависимости от заявлений Пескова или каких-то других официальных лиц, решения, исходя из реальной политической ситуації. Серед бранців Кремля є уродженець Сумщини – це Богдан Небелиця. 25 травня трибунал із морського права постановив негайно звільнити моряків і повернути їх разом із кораблями в Україну. До 25 червня Москва має повідомити про виконання цього рішення. Російські військові захопили моряків 25 листопада торік в Азовському морі, коли ті йшли з Одеси до Маріуполя. 38 доз для всієї області. Саме стільки на Сумщині сироватки, яка нейтралізує зміїну отруту. Про це розповіла Суспільному виконувачка обов'язків начальника відділу охорони здоров'я Сумської міської ради Олена Чумаченко. Учора у місті неподалік дитячого парку Казка вбили вужа, бо думали гадюка. Змію бачили на вулиці Проспект Шевченка, 28, поблизу дитячого парку Казка. У цьому році це третє звернення з такого приводу. Таку інформацію озвучив вранці начальник міської служби 1580. Була змія більша метра. І МЧС, і поліція, і мешканці нам телефонували. Хотілося б дізначити з цього приводу аварійну службу Коменерго, тому що ми зателефонували і просили, щоб взяли лопату вони, і я хотів би звернути. І буквально час роботи аварійної служби ця змія була. За словами очільниці відділу охорони здоров'я Олени Чумаченко, за останні три роки звернень щодо укусів змії не було, якщо будуть, є 38 доз сироватки. На сьогоднішній день в лікувально-профілактичних закладах міста в наявності сиворотки немає, але в її наявності і необхідності також немає, бо вона є в центрі екстреної медичної допомоги і на обласному складі, є в достатній кількості для того, щоб забезпечити у разі необхідності, в тому числі мешканців міста Суми, і при необхідності відповідна допомога буде надана невідкладно. Біолог Ігор Мерзлікін розповідає, що робити, якщо змія поряд або вкусила? Ну, якщо ми її побачимо, то не чіпати її, раз, близько не підходити, і вона нас ніколи не вкусить сама перша. Якщо наступили, вона, звичайно, може вкусити. В такому випадку, ну, дивлячись, яка місцевість, найкращий крок – це швидко в машину і в найближчу лікарню. Не треба перев'язувати, не треба відсмоктувати, тим більше не треба ремба себе зображувати, там, розрізати ножом, ще припалювати, не дай Бог. Тому що найчастіше саме від цього самолікування йдуть різні ускладнення. Для Сумщини характерними є мідянка звичайна, вуж, що не є отруйними, та отруйна гадюка. Каріна Король, Олександр Сокол, Віктор Лапченко. Новини на ЮА Суми. Із 24 травня ті, хто планує голосувати на позачергових парламентських виборах не за місцем реєстрації, можуть подавати заяви на тимчасову зміну дільниці. Правила такі самі, як і на президентських виборах. Потрібно їм мати з собою паспорт громадянина України, написати відповідну заяву, в якої вказати безпосередньо, за якою причиною вони хочуть змінити своє місце голосування, і обов'язково додати, підтверджуючи на це документи. Винятком є виборці, виборча адреса, яких відноситься до тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим, міста Севастополь та Донецьких, Луганських областей. Відділи наші працюють з понеділка по четверг з 8 до 17.15. П'ятниця з 8 до 16. Починаючи зі старту виборчого процесу до Державного реєстру виборців Зарічного району міста Суми, ще жодної заяви на тимчасову зміну місця голосування подано не було. Останній день подачі заяви – 15 липня. Позачергові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня. За інформацією Центральної виборчої комісії, у Сумах буде 100 виборчих дільниць. На них очікують близько 170 тисяч людей. Усього в області 6 округів. Вибори відбудуться за змішаною системою. Половину парламенту українці обиратимуть на мажоритарних округах, половину – за партійними списками.
Анна Рекун повернулася з чемпіонату світу з класичного жиму лежачи. Там спортсменка здобула золото, отримала нове звання та встановила рекорд України. І з якими враженнями повернулася дівчина, далі розкаже Марина Максименко. Вона побувала на першому тренуванні чемпіонки світу. Так, що у нас сьогодні по плану? Аня, як завжди, працюємо. Значить, сьогодні у нас відпрацювання розминка, відпрацювання жимових вправ, всіх жими, дожими, жим з паузою. Але вага буде дуже маленька. Так Аня розпочинає тренування під керівництвом свого другого тренера Андрія Красілова. Після змагань вони легкі, відновлювальні. Так поступово входять у тренувальний процес. Задержали і працюємо. Касання раз. До змагань у Токіо Аня двічі ставала чемпіонкою Європи та срібною призеркою чемпіонату світу. У японському Токіо Аня стала чемпіонкою серед юніорів у ваговій категорії до 57 кілограмів, показавши результат 97,5 кілограмів. В абсолютному заліку серед юніорок вона стала третьою. Серед жінок Аня була сьомою з новим рекордом України – 102,5 кілограмів. Це був мій перший досвід, коли я змагалася одночасно в двох вікових категоріях. І серед юніорок потрібно було викластись, мабуть, на 50%, але в той же час виграти чемпіонат світу. От, і вже потім лишити сили на відкриту вікову категорію. Це чемпіонат світу, рівень дуже високий, тому напруженість була максимальна і відданість своїй справі також. Тому важко було як морально, так і фізично. Після світового чемпіонату Аня виборола титул чемпіонки світу серед юніорів, звання майстра спорту України міжнародного класу та стала рекордсменкою України, побивши попереднє своє ж досягнення. До чемпіонату готувалась впродовж 4 місяців, тренувалась 4 рази на тиждень по майже 3 години. На чемпіонаті світу зайти на вищий щабель, то це дуже достойно. Ну, як завжди, кожен тренер може сказати, що десь щось було виконано, щось було недовиконано. Але ж для цього ми і займаємося, щоб кожен раз вдосконалюватись і досягати якомога найвищих результатів. Вага мене не влаштовує, яку Аня пожала, але ж таки переможців не судять. Тому будемо працювати, щоб підіймати більшу вагу, гораздо більшу. І для цього ми будемо працювати ще далі. А чому незадоволення? Як ви думаєте, вагу вона має? Якщо тренер буде задоволений, то це вже далі нема куди розвиватися, а так у нас є куди рости. Далі Аня готуватиметься на чемпіонат України, який відбудеться у липні і стане відбірковим до збірної на змагання 2020 року. Марина Максименко, Валерій Коваленко, новини на ЮАСуми. Сумські тхеквондисти вибороли 9 нагород відкритого всеукраїнського турніру «Десантік Кап», який відбувся цими вихідними у Києві. Участь у ньому взяли майже 500 спортсменів із 14 областей України. Сумщину представив спортивний клуб «Зірки Олімпу». Його учасники здобули 3-те загальнокомандне місце. Сумчани вибороли 5 золотих і 4 срібні нагороди. Аліса Павленко стала кращою спортсменкою турніру. І на цьому я завершую випуск. Завтра вранці для вас працюватиме Діана Крахматова. Ми ж побачимось у вечірньому ефірі. Гарного завершення понеділка. До побачення.